Боже, прости нам наші провини і захисти нас від цього темряви, яке зараз є. Рясу священника змінив на однострій військового. Отець Дмитро Мехота каже, з 1 січня 2017 року став першим капеланом Державної прикордонної служби України. Підлітком зростав у релігійній родині. Батько був священником. Після закінчення школи у 2005 році вступив одразу у два вищих навчальних заклади, розповідає отець Дмитро. Поступив я в наш Хмельницький національний університет на вчителя і паралельно в Луцьку духовну академію міста Луцька. Та як я навчався в Хмельницькому національному університеті, я міг мати військову кафедру, але не захотів. Не захотів, тому що хотів попробувати, що є таке військо. За словами отця Дмитра, маючи дві вищі освіти, у 23 роки свідомо пішов на строкову службу. У 2010 році я попав в 19-ту ракетну бригаду в нашому Хмельницькому. І служив я там півтора року. І коли пару військових до мене підійшли, та як знаючи, що я з сім'ї священнослужителя, почали запитувати мене такі прості речі, як правильно похрестити дитину, що з собою взяти і все інше, і почали мене запитувати. І почали, знаєте, відноситися не більше як до солдата, а більше до такої якоїсь духовної особи. І я зрозумів, що люди потребують цього. У 2013 році попросив благословення у філарета потрапити у братів Михайлівського Золотоверхового монастиря, говорить отець Дмитро. Щоб набути такої більш духовності, більш зрозумілості служіння. І коли почалося це служіння, почало захоплюватися цим, навіть було у мене таке, що я думав стати монахом. Отець Дмитро Мехота каже, думки про капеланство виникли під час подій на Майдані у січні 2014 року. Коли людей заносили поранених в Михайлівський, коли дзвонили ці дзвони, я зрозумів, що я більше буду потрібен для людей, та як військовий капелан. Коли ми вийшли на вулицю і побачили, як заносяться тіла поранених, тіла деяких вбитих, це було, звісно, трохи страшно і незрозуміло. Пам'ятаємо цю картинку в Михайлівському, коли багато людей поранених лежить, а священники стоять і читають. Нас кожну годину ми по черзі стояли і читали. За словами Дмитра Мехоти, з Академії прикордонних військ до нього звертаються військовослужбовці різних віросповідань. За цей період часу у нас не було ніяких проблем не з католиками, греко-католиками, протестантами. До нас ходять і сповідаються до мене і розрішають католикам сповідатися і причащатися в їхні свята, коли ми спілкуємося з загальною аудиторією курсантів, бо у нас таке є, коли ми збираємося разом і щось ми обсуждаємо. Страх не до самого себе, а що відбувається там і чим ми можемо допомогти тут. Михайло Жила, Дем'ян Загольник, Суспільне новини, Хмельницький.